приїхали швиденько. І так, одна пара у нас перший вилітає. Ми всі слідкуємо уважно. Отже. Так, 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 так. Так. Так, ще дві пари лишилося. Дві. Дружка, ви так здалися дуже. Та ще є можливість у вас, ну. Я-я-я-я-я. На що ж ви так? Ми дякуємо цій парі оплесками. Проводжаємо цю пару. Ну, а ми нічого все не скидаємо. Танцюємо, тільки музика зупиняється, міняємося назад. Поїхали. Ті в нас файні хлопці, ви подивіться. А то легіники такі, о! Пані, ну а ви що не виберіть, бо вас в роки не брали, чи що? Ай-я, пані, ну а ви що таке? Музика грає, ви вже в долину. І поїхали швиденько, і так, котра пара в нас наступної. Покидаю наш конкурс. Так, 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 швиденько. Та, лишилося три пари. І... Ну, а то що з вами є, дружби з дружками? Яй-яй-яй-яй-яй. Що, вас в роки взяли, чи що? Давайте оплесками подякуємо цій парі. Але ви вже жалієте оплесків. Ну, дружба з дружкою! Ну, а ми танцюємо далі. Ну, я перепрошую. А чого у вас та кишенька, що спереду, вона ззаду чесно? Щось ви не то рекламуєте, я не розумію. Я собі думаю, що дівчата навіть не думали, що будуть сьогодні в кустках. І так, хто наступний вилітає з нашої гри, хто продовжить боротьбу за суперприз від наших молодят. Отже, одна пара є, дві пари є. Ви вже не спішите, так? Так, поволеньки собі, так? Ну, а що вже спішити? Пані, я навіть не знаю, як вам то сказати. Скидайте наші шорти. Скажемо шорти, ну і буде і так. Дякуємо за увагу, оплески для цієї пари. Ну а в нас лишається 5 пар, які продовжують боротьбу за суперприз. Поїхали! Ай-яй-яй-яй-яй. Пані, ви вже заскоро музика грає, ви вже в долину. І
приїхали швиденько, і так, котра пара покидає наш конкурс, а яка продовжить боротьбу? Ай-яй-яй-яй-яй, друже, доля секунди відділяє цю пару від півфіналу, але оплески для них сьогодні. Дякую вам за увагу, ви молодці. Ну, а ми танцюємо далі. І так, змагання продовжується. Пані, ви з якою швидкістю можете до фіналу дійти? Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Ви знаєте, я хочу, щоб ви подивилися все ж таки на цьому шило. Він такий файний легіник. А ви Журавок чи Станіслава? Журавок. Як файно. Оплески для цієї пари. Я хотів наш одяг, знаєте. До речі, хто хоче придбати, можете підходити до нас. Хто оптом буде брати, думаю, дешевше. Ну, у нас вирішальна мить, лишилося три пари. Дві входить в суперфінал, одна змушена буде покинути наш конкурс. Отже, дуже уважно, поїхали! Казав, що за скоро. Знаєте, вони додому прийдуть після весілля і ще довго будуть туди-сюди так дьоргатися. Я так розумію, зараз чоботами в нього будуть кидати. І так вирішальна мить, і одна пара є. Ай, мужчина, ну одна секунда і ми були б в фіналі. Але ці шалені оплески ви заслужили. Дякую. Я думаю, ви як прийдете додому, ваша мама вас не зрозуміє. Шановні панство, в нас лишилося дві пари. Отже, зараз ці дві пари нічого вже з себе не скидають. Ці дві пари зараз танцюють так, як є, три танці. Після кожного танцю ми голосуємо вашими оплесками і оваціями. Котра пара отримає найбільше ваших симпатій, та й отримає суперприз від наших молодяни торгової марки «Файне весілля». Ода! Поїхали! Рок-н-рол! Ой, треба тікати, а то вони зараз махнуть, не дай Боже! Thank you.
Старий козак, певне, 3 кілометри вже майнув, поки танцює. І так в нас закінчується другий танець. Ваші овації, першій парі! Ваші овації, другій парі! І першій парі! І другій парі! Першої пари, скільки супранчиків я чую! І так, вирішальна мить в нас за сумою 3 танців. Перемагає пара під номером. Під яким номером? Пара під номером! В нас перемагає пара під номером! Пара під номером! Хто каже 3? Пара під номером! Під номером! Отже, в нас перемагає дружба і суперпризи від наших молодят для 2 парів фіналістів. Ваші овації! Але ви знаєте, то не кінець. До кінця весілля ви це маєте вдушити на 5. Так. Я 5. Шановні, бачите, на цій веселій ноті наша забава продовжується.